Український центр вивчення Голокосту ТКУМА підписав договір із Єврейським музеєм. У рамках цієї співпраці планують відкрити експозицію, присвячену Голодомору українського народу та долі євреїв на теренах України в ті часи. Окрім того, зазначає директор центру ТКУМА Ігор Щупак, експозиція торкнеться і теми участі євреїв в організації Голодомору. Запевняє, ні на що очі закривати не будуть, головне – зробити правильні висновки. Ми маємо усвідомити уроки тих трагедій, тому що трагедія сьогодні відбувається на українській землі, і вона знов відбувається через те, що безумні, абсолютно людиноненависницькі ідеї імперські, вони стають на перше місце у порівнянні з інтересами людей. Прочитати лекцію у Дніпропетровськ після Києва та Харкова приїхав Тімоті Снайдер. Відомий на увесь світ американський історик, професор Єльського університету, який спілкується з впливовими людьми світу, каже, важливо детально вивчити українську історію, аби інтегрувати її до загальної. Є так багато джерел, є так багато моментів недослідених. І для мене наше завдання є будувати європейську історію так, аби досвіди українські, так всідні взагалі, були інтегровані до загальної нарації. Приїхав пан Снайдер не з порожніми руками. Під час лекції відбулася презентація його книги «Криваві землі». Це книжка історія не національної, не державної, але через призмат досвід всіх людей тих територій, які пережили і гітлерівські, так і сталінівські режими. А експозиція, про створення якої підписали договір, відкриється ближче до осені. Анастасія Фесюра, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.